Повертаючись 25 січня з роботи, пані Надія почула дитячий голос. Каже, почала прислухатися. Чую кричить на допомогу. Я зателефонувала чоловікові, щоб його біжить до річки, бо тоне дитина. І сама бігла, і кричала, всі гукала. Ну тут кругом пусто, ніхто мене не чув. Ну, чоловік вовремя прибіг. В нього вже не було сили держатися на льоду. Чоловік пані Надії Леонід Новак говорить, на ставок побіг одразу з мотузкою. Вірьовку йому, перший попитку його злетіло з руки, другий раз. Ну, помаленьку він піднявся, витягнули на воду, його так бігом туди в хату його. Сам Сергій деталей порятунку не пам'ятає. Найбільше тоді, каже, відчував холод. Мені було дуже холодно. Першою з рідних до річки прибігла бабуся врятованого хлопчика. Жінка пригадує ті події. Мені вже зателефонувала колега, яка перша прибігла. Давай бігом, бо це твій Сергійко. То цей проміжок часу я не пам'ятаю, як я пробігла. Ну, я вже була тут. Якраз він вийшов з води, вийшов, витягли Нептун наш і... Бігом цього дякувати людям. Подружжя Новаків рятувальники назвали героями без зброї та подякували їм за небайдужість та швидку реакцію. Вікторія Будовіцька, Суспільне новини, Черкаси.